Під ворожими обстрілами протягом доби перебувала Очаківська громада. 1 мільярд 700 мільйонів гривень вільних залишків в бюджеті міста Миколаєва витрачатимуть на придбання житла для військових та ремонт водогонів. Миколаївська родина влаштувала у власному житлі волонтерський центр. Що виготовляють – дивіться далі. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби від 22 лютого ворожі війська обстрілювали Очаківську громаду. Вчора о 16:00 артилерійські та мінометні снаряди потрапляли у акваторію міста. Поранених та загиблих немає. На решті території області, за інформацією адміністрації, обстрілів не зафіксовано. 23 лютого в режимі онлайн відбулась 18-та чергова сесія Миколаївської міської ради 8-го скликання. Зареєструвалися 34 депутати, для повноваження зібрання достатньо 28. В порядку денному 26 земельних питань, 3 поточних та ще 8 внесені додатково. Серед них затвердження звіту про виконання бюджету Миколаївської територіальної громади за 2022 рік. Віра Святелик, директорка департаменту фінансів міськради, розповіла, протягом минулого року видатки з міського бюджету склали 4 мільярди 300 мільйонів гривень, а вільний залишок – 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Така сума, як пояснила Віра Святелик, зберіглась через те, що з початком війни не було зрозуміло, які гроші надходитимуть у бюджет, і тому призупинили будь-які витрати та капітальні видатки. Згодом вийшла постанова номер 590, вона чітко регулювала, які витрати пропускатиме казначейство. Крім того, частині бюджетників скоротили заробітну плату. Зекономлені гроші витрачатимуть на придбання житла для військових та налагодження водопостачання в місті, пояснив мер Олександр Сінкевич. В Миколаєві вперше затвердили міську програму розвитку та функціонування української мови на 2023-2025 роки. Це стало відомо під час сесії міськради, яка відбулась 23 лютого. Як пояснив начальник управління культури міста Юрій Любаров, програма сприятиме розвитку української мови на базі бібліотек. Також йдеться про розробку україномовної продукції, прихід аматорських театрів на постановку вистав українською мовою, створення додаткових матеріалів про культурну спадщину, популяризацію творчості українських письменників тощо. А також забезпечуватиме дотримання надавачами послуг законодавства про державну мову. На реалізацію програми необхідно 9 мільйонів гривень строком на 3 роки. За проголосували 34 депутати, рішення прийняли. 34 проти. Водій з 10-річним стажем керування автомобілем Вадим розповідає, в нічний час поїздки містом ускладнюється через відсутність вуличного освітлення. Тому що в нас в місті зараз досить темно. А взагалі-то мені здається, що в темний час і так, ви знаєте, трошки складніше керувати автомобілем. Зараз темно. Для того, власне, люди не бачать, що діється на пішохідних переходах. 30 січня 2023 року в місті частково відновили роботу вуличного освітлення, повідомили в міськраді. Вмикають вуличні ліхтарі з LED-освітленням за графіком з 17 до 23 години. Утім, на неосвітлювальних ділянках дороги водії мають обмежену видимість пішоходів, що переходять дорогу без ліхтарів та світловідбиваючих елементів, розповідає речник патрульної поліції в Миколаївській області Віктор Кіреєв. Починає зростати. І це пов'язано, по-перше, з відключенням електроенергії, погана видимість для водіїв, а також для пішоходів. І водії не завжди встигають помітити пішоходів, бо люди нас полюбляють носити темний одяг, і їх погано видно на дорозі. Збільшилась загальна кількість автомобілів в принципі, тому і збільшується кількість ДТП. І слід враховувати фактор погоди, мокрий сніг був, дощить, і деякі водії не змінюють літню резину на зимову, тому також це впливає на кількість ДТП, на аварійність на дорогах. На утворення аварійних ситуацій на дорозі впливає недотримання швидкісного режиму та безпечної дистанції, розповідає автоінструктор Олег Колода. Пов'язано з несоблюдением скоростного режима, тому що у нас многие водители расслабились, не соблюдают скоростной режим. Не совсем хорошая работа полиции, потому что не наказывают пешеходов, которые могут выйти в любом месте на дорогу без светоотражающих элементов. Поэтому часто случается наезд на пешеходов и ДТП. ДТП в основном это несоблюдение скоростного режима и дистанции. Для того, аби уникнути потрапляння у ДТП, речник патрульної поліції радить водіям дотримуватися правил дорожнього руху, а пішоходам переходити дорогу з ліхтарем або світловідбиваючим елементом на одязі. Що ми можемо порадити, це в першу чергу
як і водіям, і пішоходам дотримуватись правил дорожнього руху, пішоходам враховувати, що водії можуть їх банально не побачити, тому ми рекомендуємо використовувати такі світловідбиваючі елементи, флікери або одяг зі світловідбиваючими елементами. Водіям в першу чергу дотримуватись швидкісного режиму, дивитись за технічним станом свого автомобіля, також враховувати погану видимість і враховувати той фактор, що пішоходи не завжди дотримуються правил дорожнього руху, можуть різко вибігати на проїжджу частину, і це може створювати проблеми, аварійність. Піші екіпажі поліції патрулюють в тих місцях, де підвищена аварійність та велика кількість транспортних засобів. При виявленні пішоходів або водіїв-порушників проводять профілактичні бесіди або виписують відповідні штрафи. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Олена з Денисом працюють біля сітки. Віктор збирає дві посилки на фронт. На кухні в чайнику плавиться віск. Звичайний початок дня для цієї родини, говорить Віктор. Наймолодший тут Денис. Хлопцю 17, навчається в 11 класі. У вільний від онлайн-уроків час допомагає батькам. Ну, зачем мені школа? Тому, коли можу, тоді допомагаю мамі. Ну, буває так, що в нас там тут, ну, коли на столі нема ще свічок, ми прибираємо на підлогу і ставимо ноутбук, включаємо серіал, фільм, дивимось на фоні і якби плетемо там по декілька годин. Ну, більше слухаємо. Ну, проплітаємо, можемо сітку повністю там 1-2 метри проплести повністю. Ну, а потім вже я йду на уроки, ну, робить домашнє завдання, мама далі піде. В кімнаті, окрім плетіння сіток, роблять і окопні свічки. А тут не підготовлений, ми сюди поклали, виходить, парафіну, це у нас такий білий, на даний момент є свічки, потім ми це розтоплюємо. Ось у нас заготовлені баночки, от, розтоплюємо, заливаємо все це і виходить отакі от, ось, це велика. Генеральська. Так, от дівчата називають генеральська, і отакі. Ну, є ще підготовив матеріал, тому що, ну, прочитав. І знову таки, що є де хлопці, наприклад, розвідники, які можуть покласти в карман. Робимо, хочу зробити ще пару, ну, з десяток отаких, якраз баночки є. Все, що тут роблять, відправляють або одразу ближче до позицій бійців, або відвозять у більші волонтерські хаби. Віктор називає своє авто Нівкою. У мене до Нівки була, ну, моя перша машина, це грузова, газон, ГАЗ-53. Так от, мені здається, що за цей рік війни Нівка перевозила вже більше, ніж я перевозив свого часу газоном. Віктор займається організацією всіх процесів, що тут відбуваються. Логістика, пошук матеріалів, співпраця з іншими волонтерами та організаціями. В один чат кинули, там, ну, бачимо, там, хлопцям треба пленки, укриття риють, там, бліндажі накривати. Кинули клич. Приїдь, забери, кинулись. Загрузили машину, слава Богу, що є машина, можна своєю машиною возити. Клич, хлопцям треба теплі бушлати, курточки, якщо є, кинулися, загрузили машину, повезли. Віктор говорить, що із самого початку війни в цій галузі займається всім. Колись з Лакталіса нам віддали, ну, позвонили нам, сказали, що Лакталіс віддає молочку. Ми особисто, як то кажуть, не зійти мені з цього місця. Я тонну ряженки віз своєю Нівою. Це було, ну, це один із... Машина їхала чуть ли не на ободах. Ми її роздавали, ми заїжджали в соляних. Заїхали в двір, сидять бабки. Ми їм по упаковці цієї ряженки. Вони руки цілували, реально, так люди, наскільки були раді. Родина називає себе павучками. Олена пише вірші, Денис їх роздруковує, маркує сімейним логотипом, після відправляють разом з продукцією бійцям. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Олена народилася та виросла у Миколаєві, де школа та оточення були російськомовними. Втім, дівчина вирішує спілкуватися українською. Коли я вчилася ще в школі, в університеті, і коли я різко переходила на українську мову спілкування, то вони дивувалися і такі, а що сталося? Я кажу, нічого не сталося, просто я можу спілкуватися українською мовою, в мене не виникає проблем з цією мовою, тому я нею і можу вам відповідати. Трошки важко спілкуватись, коли тобі відповідають російською мовою, але все ж таки, якщо я думаю українською, то я і спілкуюсь українською.
Олена працює головною редакторкою в одному із інтернет-видань Миколаєва. До повномасштабного вторгнення матеріали писали російською мовою. Коли в регіоні розпочались бойові дії, писати почали українською. Для нас це була принципова позиція під час повномасштабного вторгнення писати саме українською мовою, тому що ми не хотіли давати новини про те, як вбивають наше місто, наших людей мовою окупанта. Читачі сприйняли це позитивно, вони писали в коментарях, що вони дуже раді, що буде тепер українською мовою, що так треба було і раніше робити. Олена читає тільки україномовні книжки та слухає українських виконавців. Це їй допомагає удосконалювати мову в побуті. З чоловіком ми стараємось зараз розмовляти українською. По-перше, чоловіку і по роботі треба спілкуватися українською, тому ми так покращимо наші навички спілкування. Ще після 2014 року наше місто показало, наскільки воно патріотичне, що нам тут не потрібен руський мір в ніяких його проявах. І я дуже сподіваюся, що наше місто все ж таки стане більш україномовним, ніж є зараз. Юлія також народилася в Миколаєві. Батьки дівчини з Хмельниччини. До переїзду спілкувались українською, втім через політичні спонукання говорили російською. Так склалось у сім'ї, коли батьки сюди переїхали у Миколаїв, це було до 91-го року. І я навіть у мами питала, а чи якою мовою вони спілкувалися взагалі тут у Миколаєві, то мама казала, не дай Боже, українською. Тобто вона тут перейшла на російську, щоб не привертати до себе увагу і так далі. Тому коли ми виходили в люди і спілкувалися з іншими людьми, то була російська. Через спілкування українською з Юлією насміхались в школі однокласники. В школі мене дражнили дуже сильно за те, що я говорю українською мовою. Бігали за мною, а я дуже погано бігала. Тому я перейшла на російську. І так воно вже сталося, що у моєму щоденному спілкуванні була російська поза дому. В тому плані, що я з села, я така, як це я з села? Мені 7 років, я народилася в Миколаєві. Ну, типу, я ж не з села. Хоча питала, до речі, в мене було одне таке запитання до хлопчика, чим погане село? У мене батьки з села, і вони зараз в Миколаєві живуть, то що? Ну, все одно, скажімо так, дражнили, типу, щось, якась тваринка і Леся українка. І я така, Боже, як образливо. Ну, тобто, ну, були різні такі фразочки. Переломним моментом для Юлії стала поїздка на Хмельниччину до бабусі в серпні 2022 року. Там дівчина зрозуміла, чому тут вона може вільно говорити українською, а в Миколаєві ні. Тоді вирішила для себе, що буде говорити виключно українською. Був момент, наприклад, у нашому маршрутному таксі, коли водій сказав, повертайся туди, звідки ти приїхала. Одразу скажу, що я не реагую швидко на такі провокації, в мене ступор. І я не знаю, що сказати. І коли я попросила зупинку на Соборній, водій проігнорував 3 рази, і потім жіночка викрикнула «Соборна!». І я вийшла одна з маршрутки, тобто мене прикрили. Точніше, не Соборна, вона сказала «Совєцька». Вплинула на перехід мови повномасштабна війна. Я передивилася, які в мене книжки на полицях. Ну, це така була агресивна досить поведінка щодо книжок. Я їх прибрала з видимого місця. Те, що було написано російською, щось віддали в бібліотеку, щось винесли на сміття. І, в принципі, зараз тільки українська мова, тільки україномовні книжки. У мене навіть знайомий з Ізраїлю, коли він пише російською мовою, я просто видалила всі розкладки російською, і я не маю змоги йому написати російські літери. Тому я з ним спілкуюсь українською, і все нормально. Дівчата раді тим, хто хоче перейти на державну мову, слухати пісні українською, дивитись фільми та серіали в українській озвучці, і мозок буде звикати до цього. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.